не можу просувати, підтвердити, заперечити, інше запропонувати. Відбулася президія профспілок, де були двері зачинені. Ні мене особисто, ні журналістів не було ні запрошено, ні пропущено подивитися, як іде процес. Друге, я мав відповідно чітку позицію, про яку я вчора проінформував вас, що виконання всіх умов угоди зі сторони нас абсолютно є виконане. І питання третє. 12 годині, за 2 години до проведення засідання президії, я зустрівся з паном Куликом, запропонував йому абсолютно умови, які є передбачені угоді, проінформував його за час його відсутності, проведення всіх платежів, щодо орендних платежів, щодо дотримання санітарно-гігієнічних норм, і третє, щодо дотримання всіх інших пожежних та інших функцій контролю, включаючи самі підстанції. Проінформував його, що ми згідно угоди обробку приміщення робили разом самі підстанцією, проводили дезінфікуючі процеси і періодично витримували всі норми сангігієни. Разом з тим, на дану хвилину, пан Кулик піднявся знову ж наверх, я відсутній на робочому місці, я з ним не зумів зустрітися. На дану хвилину ніякого документу я, як людина, яка підписала угоду, член профспілки, народний депутат України Степан Кубів, я не отримував. Я думаю, що завтра, коли мені вручать той чи інший документ, тоді я зможу в правовому полі проінформувати вас про всі рішення, які є в президії. Дякую. А станом на тепер у вас яка є інформація? Пропонують взагалі виїжджати чи що? Там немає однозначної інформації. Є ніби інформація і є ніби якісь додаткові умови. Я сприймаю, наприклад, умови сангігієни, профілактику приміщення, про що ми і робили навіть і по вашій залі. Ми говорили з прес-центром, що ми на один день закриємо під час свят, щоб зробити дезінфікуючі інші санітарні норми. І я не хочу бути, я, знаєте, упередженим, бо все-таки я хочу дати належне президії. Два періоди угоди вони підписали більшість голосів. Тобто, коли немає в мене паперу, яким я ознайомився і рішенням, де я не був присутній, я не можу це сказати. Дякую вам.